Тому що я займалась боротьбою і, виходить, отримала травму ключиці і сказав лікар змінити вид спорту, так як в дворі проживав моєї сестри однокласник Юра Оленчук, і він ходив сюди на бокс, ми так з ним говорили. І 14 лютого тато привів мене, виходить, в зал, я зайшла там в дверях, і тут йшла тренування, я говорю, я тут буду жити. І так почала тренуватися, одна тренування, друга тренування, і втягуюся. Тоді я ще на даний момент була одна дівчина, повторяюся за хлопцем, хочу бути така, як вони. Там, мені дуже сильно сподобався цей вид спорту, тому що тут зовсім інше я себе почувала, віддавалася повністю виду спорту, тренування, все, розмаїття були, нас різні такі, що порівняно там, з боротьбою такого нас не було. Потім почалися ще всякі різні там змагання, ми всякі на збори їздили, збори для мене перший раз там в Карпатах були. Я взагалі там, ого, збори, я не знала, що таке 3 тренування на день, я думала, де сили взяти, але воно якось все так пішло. І мені так віддача така дуже велика від цього виду спорту і просто живу ним. З мене виникло питання, значить, травма ключиці була, так? Значить, ну, в боротьбі вже ні, а з травмою ключиці в боксі це нормально, так? Нормально. По сьогоднішній день. Вона не заважає? Ну, виходить, сказали там поміняти вид спорту, ну, не сказали, там повністю не можна нічим займатися. Ми попробували, так, вроді би все було добре, потім там в 15-му році поїхала на чемпіонат Європи і трошки отримала травму плеча, ну, там, скажімо, по сьогоднішній день є присутня травма, але ми її там виліковуємо і... Вроді би не дається так аж знатися дуже. А інші травми з боксу були якісь? Ой, то я вся поламана. Ну так не скажеш. Та давайте про травми. Ну не було більше таких так травм. Там можна ногу, там ногу підвертала, там локоть десь витягнула, пальці дуже там видьоргувала, ламала. Добре, бокс це синці. Чоловіки тішаться синцями. Такі, от в мене травма. А як це для дівчини? Ну, чесно, після кожного бою в мене є синяки. Після кожного бою, там, після практично кожної тренування в мене дуже, так скажімо, легка шкіра. І тільки там попадуть, чи тільки там я прикрию перчатками обличчя і попадуть все рівно є синці. Я буваю весь час синцями, буває такі гематоми, що там око закриваю, не можу його відкрити повністю. Но воно проходить, ну, кожен, я не хвастаюся тим, що я там, наприклад, в мене чи синяк, чи ще щось є. Це випадковість, або получати під час тренування получаєш, або на змаганнях, ти не застрахований точно, ти получиш там травму, якусь сечку, синяк. Це, не знаю, це треба бути якимось таким, щоб не получити це. Ну, ти взагалі рахується, чи ти маєш цей синяк, чи не маєш цей синяк, він не має ніякої віддачі. А загримируєш? Ні. Ні. Та ну, що я там наложиш, чи ту тоналку, ту пудру, все рівно ходиш і гірше блистиш, а так просто в окулярі в дівчі, що там йдеш такий по вулиці, щоб тебе не бачили. В одному з інтерв'ю ти казала, що тебе в школі ображали, та? Приходилось тепер, десь тепер ображають? Ну, як ображали? Получається, типу, я вчилася в другій школі, це правовий ліцей. І... Майбутній прокурор. І, виходить, я ходила там в школу, бувало такі, що там хлопці туди-сюди, там, чи якісь слово скажуть, ще щось, а я просто, типу, вихована, що здачу там не дам, типу, не полізу туди-сюди. Ну, з руками якось все переросло, на даний момент взагалі нічого такого нема, там, підтримка. Нормально, брать. Я не дивуюся. Приходилося десь там на вулиці, якщо щось, когось? Ні, на даний момент ні. Точно? Ні. Бо знаю я тут дівчат. Все-таки Дмитро Сосновський, ти знаєш? Да. Бокс не жіноча справа. Жіноча справа сидіти на кухні, виховувати дітей.
це взагалі не можна возити на Олімпійські ігри. Вони, ну і що ж вони привозять медалі, не можна і все. Як ти ставишся до того? Ну, я вважаю, що це неправильно. Тому що кожна людина має право на свій вибір. То, що говорять тренера, чи говорять хлопці, чи, наприклад, навіть Олександр Усик теж говорив, що бокс – це не жіноча справа, не жіночий вид спорту взагалі. Я відношуся до цього категорично, тому що не можна, типу, забороняти чи там говорити, ти маєш свої, хтось має свої. Якщо, наприклад, я вибрала цю дорогу і я віддаюсь її повністю, я не можу сказати, що я пішла в вид спорту боксу, щоб там побавитись, да, на одну тренувальну, на другу тренувальну, чи там просто на третю куди з'їздити. Ні, для мене це робота. Я відношуся до цього виду спорту повністю. Я приходжу на тренувальну, я викладаюся так, як будь-яка людина на роботі. Вона приходить, заробляє собі якісь кошти, якийсь авторитет і ім'я своє. Так само я приходжу в спорт і показую те, що я, то, що мене навчились, вчуся дуже багато. І я не можу сказати те, що мені, наприклад, там він говорить тренера, чи говорить хлопці, будь-хто, це не вид спорту жіночий, так як, ну, багато випадків були, не повинна весь час там дівчина чи майбутня дружина сидіти на кухні і тобі там їсти комусь варити, тобі там чоловіку чи дітям, чи, наприклад, вона там йде на танці або на щось таке. Ні, якщо це серце лежить і душа до такого виду спорту, чому би не попробувати? То, що хтось щось забороняє, чи хтось говорить, що це не вид такий спорту, це їхня особиста думка. Моя особиста думка йде до своєї цілі, яка вона на даний момент поставлена. І як хто що говорить, це не мене це не стосується, тому що вони свій нехай говорять. От коли я виконую те, що я хочу на даний момент, тоді я можу говорити, що пора там чи сім'ю створити, чи ще щось. Да, на даний момент, типу, це вже далеко зайшло. Типу, можна там чи відійти від цього. Ну, то, що заборонять, я думаю, що вони можуть забороняти чи своїм дочкам, чи своїм там близьким, але не чужим людям і говорити там в інтерв'ю чи ще куди, що бокс – це не жіноча вид спорту. Тим більше тренера, відомі тренера і чемпіонати України, які стають перші номера дівчонки, їздять на олімпійський відбір, на всякі турніри, міжнародні, класні, класу А, на будь-які змагання викликають, і вони більше приносять результат в команду, ніж хлопці. Я вважаю, що це більш престижніші, ніж на даний момент хлопці. Проти хлопців я нічого не можу сказати, тому що в них сильний бокс, але порівняно, типу, дивитися за останні роки, то дівчата дуже сильно розкрутилися в боксі. І хто, щоб не говорив, що це не жіночий вид спорту, наоборот, дівчата доказують, що це більший такий розвинутий бокс іменно в жіночому. Це як в Ужгороді я дівчину записував за мреслінгом. Як стараються інші? Ображаються. Кажуть, що це не жіноча справа, тому я їх на руку кладу. І хлопці зразу біжать, кажуть, що це не жіноча справа, йди, займайся чимось іншим. Кажуть, ти мене спершу виграй в мене, а тоді будеш розказувати. А як близькі і рідні поставилися? Особливо мама. Ну, мене тато привів на бокс в день народження, мій день народження, і виходить, він знав саме перший, що я ходжу на бокс. Ми від мами там приховували. Ми там, мама думала, що я ще на боротьбу ходжу. Но через рік, коли дізнала, що треба їхати на змагання, мама там трійко складає, тато каже, що ти її складаєш. І витягаються всі сумки, і починає мама. Ми розказали мамі, що ми що мене тато віддав на бокс. І мама перша, ну чесно, дуже сталася там категорично, тому що дівчинка, синяки, травми. Тебе ж б'ють, тебе ж болить. Були дуже такі різкі. Но на даний момент, стільки років пройшло, дуже велика віддача від батьків. Підтримують просто дуже сильно. Що сторони мами, що сторони тата. Дуже велика віддача, тому що навіть коли я не можу, чи нема сил, чи не можу себе заставити, я приходжу, вони говорять зі мною, давай, ти все можеш, попробуй ще раз, давай. І воно якось так надихає, і я тільки вперед, вперед. Так само, коли на змаганнях там мама весь час подзвонить, там напише, скаже пару слів, зовсім інакше, типу, почуваю себе дуже набагато там краще. Ну, велика підтримка. Благодаря типу батькам я сижу іменно в такі, вони мене так просто в круг такий взяли і стільки мені всього дають, що просто віддача така сильна дуже від них, тому що я розумію, що вони хочуть.
вони розуміють, що я хочу дуже велику підтримку. Ми сидимо після кожного змагання, там дивимося бої мої. Вони там дивляться, ага, ти там недобре зробила, там недобре зробила, тобі тут добре, тут треба було там забігти чи ще щось. Вони вже теж в тому боксі так сидять, чи йде якийсь там по телевізорі бокс, тату зразу Леся, Леся, хто тут б'є? Ми там сидимо, дивимося, чи мама там прийде і скаже, що ви робите. Ага, ясно, все, вас не чіпає, ми там сидимо, дивимося. Ну, дуже серйозна там підтримка така. Олімпіада 2024 – це ціль номер один зараз, так? На даний момент, так. Да. Я буду стремитись, щоб попасти на Олімпійські ігри і представляти свою країну на Олімпійські ігри і свій Тернопіль. Тому що в мене ця ціль є, і я хочу обов'язково на Олімпійські ігри і доказати, навіть не доказати, а показати всім, що не просто так попадають, не просто так туди попадають, попадають ізбрані. І щоб туди попасти, треба повністю викладуватись на всі відсотки. Тому що такі етапи підготовки, які до Олімпійських ігор, це не просто так. Там не тиждень-два, не три, не місяць, не два. Це йде підготовка зборів, підготовка різних змаганнях, змагання, турніри, які відбір олімпійських, на Олімпійські ігри, які ліцензії получають. Це дуже великий етап підготовки, тому я починаю готуватися за 2-3 роки поступово, щоб на Олімпійські ігри були шанси великі попасти, і ми будемо старатися. Скільки всього боїв провела вже в кар'єрі? Ой, чесно, не рахую. Я вже аж збилася з рахунку. Ну, близько біля 50 боїв. Які забобони є? Не вірю в забобони. З жодного? Не вірю. Що перед виходом на ринг каже тренер? Дає настанову проти суперника, що виконувати. Різні перед боєм, виходить, ми напрацьовуємо атаки на лапах, і він просто, я виходжу в рінг, він говорить, давай, ти все знаєш, ти все вмієш, вперед. Які казуси зі змагань? З того, що можна говорити на камеру? Я не знаю, що таке. Щось в рукавичку підсипали. Ні, ну такого нема. Бували, типу, що там практично там можуть там помістити рукавицю якоюсь мазю, що вона смерділа. Ну не роблять такого практично. Ну це заборонено, це рефер підходить і він все провіряє. Нема такого. А які в тебе хобі? Хобі, ого. Хобі. Бокс. Ну ходжу телефони по Тернополю ввечері віджимаю. Ні, хобі, насправді, люблю дуже сильно гуляти. От, наушники там, вуха чи просто прогулка. Це мене і якось відпускає, я собі гуляю, думаю про своє, і плавати люблю. Плаваю, вода відпускає. І просто ти стаєш набагато такий легше, набагато верніше ти така стаєш, ти все відпустила, так новенька, тільки там з народження стаєш собі, йдеш, бігаєш, без немає ніяких тебе думок, все просто вода змиває. Хто з боксерів подобається? Топ-3 улюблених боксерів? Майвезер, Ломаченко і... Телевізор підказує. Та ні. І Мактайсон. А жінки? А які жінки? Ну, я не прихильниця, скажімо так, щоб ставити перед собою куміра. Я сама стараюся добиватися цілі без кумірів. Які є стереотипи про жіночий бокс? Я навіть не знаю, які такі. Що найчастіше приходиться чути, крім того, що це не жіночий бокс? Ну, бували різні там тренера. Наприклад, коли ти виграєш різні змагання, чужі тренера, ну як чужі тренера, бувають чужі там, скажімо, тренера, хлопці там, от ти не так била, от ти не то, ти не допрацювала, там так не нанесла удар, ну все-таки це не жіночий вид спорту, йди додому там, сиди вдома. Наприклад, є такий один тренер, не будемо називати ім'я і прізвище, він завжди говорить, що ти робиш в боксі? Ти дуже гарна, йди готуй їсти на кухню або йди займайся балеріною. Я завжди там, коли там він вже так став чуть-чуть фанатом моїм на останніх змаганнях, то я коли виходила в рінг, давай, Олеся, давай, я вірю в те, там сидів напроти, вот вийдена, потім підходив, вітав вже, каже, їсти не треба рити. Бували такі випадки. Як це тренуватися з хлопцями постійно? На даний момент я самого нуля, коли прийшла в зал, я тренувалася з хлопцями.
І вони мене втягували, вони мені підказували, було дуже важко. Бувало таке, що я сижу, вони там з мене прикалуються, таке виробляли, я сижу, чуть не плачу, думаю, що ви хочете в мене. Ну потім з часом ми їздили чи на змагання, чи на турніри, чи на збори. Вони якось все були, ми ближче один до одного стали і настільки зблизились, що віддачі не було ніякої, що там вони чи різницю роблять, чи криве слово скажуть, чи ще щось наоборот. Якась була дуже велика підтримка. Чи ми збиралися, наприклад, я їхала на Європу, там на турніри, на змагання, вони там приходять, підтримують, тренують, підтягують. Просто така віддача від них на даний момент, тому що раніше вони там, чи ми йшли, там придумали всякі історії, там ті редактори, там подібне, там їсти варить там і так далі. А коли прийшла, вони приїхали, вже почала повністю тренуватися і з ними викладати ці відсотки, вони наоборот там тільки за, там навіть є такий Ігор Будзінський, який на даний момент типу приїжджає, типу статом на наші змагання там Україну чи турнірі, підтримує, підказує, там налаштовує. Теж велика піддача. Ти думаєш над тим, щоб майбутнім в профі перейти? Так, думаю. На даний момент після Олімпійських ігор або ще до Олімпійських ігор будемо планувати попробувати по профіках. Але в бокс? Так, в бокс. Хлопці дуже багато тікають в К1 і ММА. Ні. А пропозицій не було перейти? Вже зараз ММА або К1? Ну, на даний момент нам були предлагали, щоб попробувати по профіках, але ми відказалися, тому що на даний момент я не готова виступати зараз по профіках. Це має бути підготовка, а не спонтанно. Тому що підготовка, вона діє 3 місяці до важливих боїв. І треба це заключати договір, виходити на якихось спеціалістів, а не просто так. Тому ми зараз на даний момент відкладаємо це. І буде так поетапно йти, і помаленьку, з Божою волею, будемо виступати. Якщо б не бокс, то чим би ти займалася? Ой, сиділа б вдома. Їсти варила. Якщо чесно, я навіть не знаю. Ну, якщо б не бокс, я б себе взагалі ніде не знайшла. Тому що бокс мені дав велику віддачу, бокс мені відкрив життя. Я б побувала практично по всій Україні, їздила за кордоном. Розвивав мене різні знайомства, турніри, змагання. Бокс це настільки мене відкрив і настільки мені показав це життя, яке я на даний момент прожила і живу, що якби я ним не займалася, я би вдома, чесно, вдома би сиділа і не знаю, чи я, де би я зараз була і яка я би зараз була.